Дощові колектори Дніпра під прицілом критиків. Містяни скаржаться, що регулярно страждають від підтоплення. Чиновники відповідають, система зливової каналізації застаріла. Востанні нові колектори будували майже 40 років тому. За цей час місто виросло і навантаження на них зросло в рази. У жителів приватного сектору на вулицях Велика Діївська, Мукачівська та сусідніх провулках гумові чоботи завжди напоготові. Люди кажуть, під час дощу вода сюди збігає з трьох пагорбів, утворюючи справжню річку, яку ні перейти, ні переїхати. Потаплюють цю вулицю постійно, з трьох гор спускається вода. У нас тут робили коли-то водосточку, але її все замулило. За цей час багато колекторів вже прийшли в негодність, і дуже багато. Вони залізобетонні, вони не витримують вже сьогоднішнього потоку води. Ремонтувати старі колектори складно, каже директор КП, оскільки бетон розсипається і всюди стирчить арматура. Ситуація однакова всюди – і на околицях, і у середмісті. Біля будівельного майданчику метро під час зливи з дощоприймача б'є фонтан. Затоплює і підземний перехід на площі Старомостовій. Підприємці, що орендують в ньому приміщення, кажуть, проблеми почалися після останнього ямкового ремонту дорожнього покриття. Поділали латочки. Після того, як поділали, поснімали латочки, почала течь. Тут наверху трамвайні пути йдуть. Там як би теж воно все відкрите. От і протікають. Навпроти міського відділу поліції під час злив вода в рівень з тротуаром. Валентин Лазарів пояснює, колектори забиті. І додає, за останні 4 роки багато прочистили, але... Прочистка вже тривалих ефекту не дає. У більшості міста, центральної частини міста треба переукладувати. Треба кошти. Коштів у міському бюджеті не вистачає. Загалом у Дніпрі 15 тисяч дощоприймачів і 700 кілометрів зливових колекторів. У міськраді підрахували, щоб всі прочистити та побудувати необхідну кількість нових, необхідно до 10 мільярдів гривень. Для порівняння, цьогорічний бюджет обласного центру – 12 мільярдів гривень. Тож поки що на суттєві зміни у цій сфері розраховувати не варто. Любов Бурлакова, Анна Марія Чебиряк, Сергій Файзулін. Новини на Д1.